День, як і у більшості, почався з того, що в 6 ранку мене дружина бовтовкає. Каже: Саш, війна почалась. Я кажу: чим менше читаю в інтернеті всякої ерунди, ну, яка війна, чим ти кажеш? Ну, а самому якось неспокійно було, я виходжу на балкон і чую, що зі сторони Гостомеля якраз у нас вікно виходить там, де Гостомельський аеропорт, потужні вибухи, артилерійська канонада, і я поняв, що почалася війна. Перша міна впала 4 березня, в першій половині дня вона впала між 4 та 6 будинком, це, грубо кажучи, 50 метрів від нас, того місця, де ми сидимо. Я десь на тиждень допомагав поліції з ексгумацією, і особисто мною було викопано 14 тіл загинувших людей. Тільки двоє з них загинули, одного російські війська розстріляли. Це далеко від нас, біля ресторану «Ля Крівет» він жив. Вони його розстріляли. А другого на Грін'ярді, вони його спочатку пернули два рази ножем, а потім дострілили в грудь, два постріли. Всі інші, кого ми викапували, це люди, які їхали на евакуацію. Тобто вони загинули. У них в основному, да не в основному, у всіх осколкові поранення. Тобто вони попадали під мінометний обстріл. Єдине, що то, що розкопали поховання, там зразу 4 людини було в одному могилі, 2 тероборонівця і похила пара, муж з дружиною, чоловік з дружиною. Вони, тероборонівці, везли їх на евакуацію на громадському транспорті, там на машині було там люди, білі флаги, все, що це. Їх притул з автомата розстріляли, цих 4. Там вся вулиця засіяна гільзами з 30-мм автоматичних пушок, гармат, з яких вони на БМП у них стоять. А безпосередньо, ну, так як були бойові дії, виглядати було, ну, дуже небезпечно, тому що осколкові міни, ну, я потім вам покажу, що вони роблять, як, тому виглядати було просто небезпечно. А ранком 6 березня я вийшов на вулицю, за кут дома так виглядаю, і отут от прямо вони між двома будинками стоїть 6 БМП з буквою В. От. Близько 20 людей в російському камуфляжі, типу ратник, щось таке, з білими стрічками на обох руках і на одній нозі. Я так за кут виглядаю, а він на мене дивиться. Ну, от. Ну, он за автомат не схватився, нічого. Я такий так повільно так обратно раз і в підвал. І у нас тут, вибачте. Ну і сутки вони в ресторані «Ля Крівет» постояли, вони готували його до оборони. Оце ЖК поруч з нами, ЖК «Уютний», вибачай, ЖК «Зелений дім». Ну вони там сутки простояли і пішли. 25 березня вони там розстріляли людину, цивільну особу. В цьому ресторані? Не в ресторані, він жив вже в цьому будинку. А він такий був, скажімо так, не любитель, а професіонал по цьому справі. От. І він, коли випивав, він становився буйним. І коли росіяни зайшли, то люди сказали: ребята, він може бути буйним, коли вип'є. Ну, вы все с оружием, все на нервах. Чтобы не было эксцессов, заведите его, пожалуйста, в квартиру и там закройте. А он его вывел и расстрелял. Люди пытаются, что он робил? Ну, типа, за что? У нас не было других вариантов. Вот так. Ну, и таких случаев, я же говорю, я несколько могу рассказать. Якщо можна, такі, ну, які ви або особисто знаєте, або які, да. Ну, таке погане слово, але вразило особисто вас. От. До нас, коли вже тихіше стало, з Бучі проїжджав мужчина і на мотоцикліку, на скутері. От він розповів, як його брата рідного розстріляли. Вони коли зайшли в Бучу, якраз на вулиці Яблунська, то всіх людей з квартир перевірка документів. А він вискочив, чому був з квартири. І він їм каже:
ребят, сейчас выскочил, в чем было, документов с собой нет. Разворачивается, зайти в квартиру, в подъезд, и они его расстреляли. Люди тоже в шоке, що ви наробили, слишком много разговаривал. Але страждали в якому плані? Справа в тому, що всі ці пошкодження, які ви бачите, всі ці артилерійські прильоти, все це розбите, розтрощене, це все з боку росіян. Росіяни стояли за Буча, Буча, вони там були. Проїдете комплекс з цього боку, все розтрощено. Україна стояла з тої сторони. Все ціле. Жодного попадання, ви розумієте? От від чого люди страждали. Тут, з 5 березня, як поїхала, ну, як вибили тероборону, жодного військового українського не було принципово. Взагалі. Ні добровольчих батальйонів, ні Нацгвардії, ні ВСУ, нікого тут не було. Це все вони готили по мирних людях. Ну, от страждали, да, от як вам сказати, страждали. В підвалі довго ти не переживеш. Тобі потрібно за їдою вийти, за водою. У мене в підвалі жінка 70 років, медикаменти потрібні. Ти виходиш в розтрощену аптеку, все вроде чисто, тихо. 5-6 мінометів, бах-бах-бах-бах-бах, і опять тихо. Вони готили просто з нерівними проміжками часу, просто готили по мирних людях. Розумієте? Я особисто 2 рази лежав під мінами. Я вийшов, один раз на Фортуні попав, що осколки свистіли, блін. Ото забіжав, першу попавшися двері, льох на пол і думаєш, ну, в тебе не в тебе. І другий раз тут, я вийшов просто по ЖК пройтись, з сусідами поздороватись, питати, я хто ж, чи всі живі, чи все в порядку. І в 50 метрах падає міна. Звісно, на землю. Друга, третя, четверта. Все, тише. Ось так люди страждали. Що це за квартира, в якій ми зараз знаходимося? Це квартира, це сімейна пара, подружжя Дмитрий та Інна. Вони в перші дні, вони 4 березня виїхали до Вінницької області, де в нього батьки живуть. Дружина була на 8-му місяці вагітності, тому їм вкрай конче було необхідно виїжджати, тому що тут було, ну, це просто неможливо. І вони залишили, це 36-та квартира, вулиця Західна, 2. Вони залишили нам ключі, тому що у нас квартира на 5-му поверсі. Ми весь час вимушені були жити в підвалі, тому що над нами тільки жестяна криша. Жодного шансу врятуватись не було, тому ми жили в підвалі. І вони оставили нам ключі від своєї квартири, щоб ми могли тут себе в порядок привести, якщо тихо переночувати. Продукти, щоб поближче були. І, ну, от з цією квартирою 23 березня сталося. Я ввечері піднімаюсь дружину забрати, вона тут сиділа, вона там порядок себе проводила. Ну, це було десь 5 година вечора. А вона каже, сьогодні, ну, так тихо ввечері, може в квартирі переночуємо. Я говорю, та ні, пішли в підвал. А через 2 години сюди пряме артилерійське втручання, влучання, і от ви бачите, що сталося. Тому якби не спустились в підвал, то ми з вами вже не розмовляли 100%, тому що тут шансу не було. Ваше житло ціле зараз? Да, моє житло, дякувати Богу, вціліло. В стані воно задовільному, вибито тільки одне скло. Ну, як вам сказати, це чиста вдача. Чому? Тому що от моя квартира і сусідська квартира поруч, просто через стіночку, да? У мене все ціло, у нього міномет влучив покрівлю, там дірень 3 метри в діаметрі, і ми прямо хвостовик міни знайшли на кухні у нього. І це просто от 5 метрів від мене. Ну, тому що в мене квартира в внутрішній частині будинку, а страждало те, що на Бучу і на Забучу дивиться. От як воно летіло, так воно і попадало. Давайте, напевно, про деблокацію Ірпеня ще поговоримо. Скільки це тривало, як це тривало? Деблокація Ірпеня... І коли ви зрозуміли, що це відбувається? Так, да, все дуже просто. Зрозуміли ми відразу, тому що за місяць, на же ж, до 29 березня, жодного дня, жодної ночі не було без артилерійської канонади. Постійно. Постійно. Бувало, за ніч ми слухали, як росіяни до 10 повних пусків градів робили на всі труби залпових. Тому вже навчились
звідки летить, що стріляє, що це міномет, це БМПха, це танк стріляє. Суто по звуку. Суто по звуку вже орієнтувались просто. І зазвичай росіяни на кожен чих просто засипали всім, чим можна. От. Не дай Боже, десь наша гармата щось постріл зробить. Саме мирних засипали. В усі боки. Тому що наші гармати, вони були там аж за Київською по звуку. Ну, було чутно, що це дуже далеко. Це не менше, ніж 2-3 кілометри від нас. От. Вони засипали. Оце все вони зробили наостанок. Тобто вже коли уходили, це вони так прощальний подарок. От. І 28 березня вночі ми почули, що з нашого боку по ним гатять. Вони разів 5 огризнулись і настала тиша. Я говорю, все, Маріш, ну, дружині кажу, все, говорю, ушлі. Кажу, все.